розпочав свою діяльність насправді трохи раніше. От так, зараз от голим Артем Собко повернувся з війни, його попросив почати займатися цим. Тепер він мене просить, щоб я цим займався. От, власне, от тепер голова Сполучених Штатів. От, це було недавно. А почалося це вже близько року назад, так? Так, близько року назад був відкритий. Ну, це на початку було як активісти. Ініціативна група. Ініціативна група, так. До зими там ніяк не було, не зрозуміло, не активісти чи громадська організація. Ми були просто там, і часу слідкувати за всім, що відбувається тут, було не дуже багато. Насправді, якби основні новини я завжди перечитую, і от в основних новинах я не бачу нічого про цивільний корпус Полтава, тому якби називаю їх просто активістами. От, ну, в принципі, вони теж проводили дуже значну роботу. Так, так. От, якісь акції проводились, от, але все ж таки ми маємо з Артемом досвід роботи на керівних посадах. Так, він був командиром, виконуючим обов'язки командира дивізіону, я був начальником служби озброєння, у нас є розуміння, що таке планування, що таке стратегія, тактика, тобто ми випрацьовуємо вже ці, це більш системна робота. От, і зараз от, ми її розпочали півтора місяці тому маршем єдності футбольних уболівальників і правих сил, патріотичних сил. І на протязі цього часу ми так трошки попрацювали. Ось можна поставити вже деякі оцінки, я думаю, вони будуть похвалені. От. І будемо продовжувати обов'язково цю роботу, тому що Полтава наш дім, нам в ньому жити, і ми повинні робити все на краще. І, власне, через Полтаву піднімати Україну до рівня